Моє вітання. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 вересня. Сьогодні про таке. Щонайменше 15 бійців сумського артполку вчора загинули на сході. Без води в Сумах лишилося 48 будинків, 2 дитсадка і школа. Гуалапак, Україна. В Сумах відкрито перший виробничий цех з виготовлення пакувальних засобів для дитячого харчування. Щонайменше 15 бійців сумського артполку вчора загинули на сході. Муніципальний портал повідомляє, базовий табір військових в Луганській області обстріляли систему залпового вогню «Смерч» з боку Росії. Табір 27-го Сумського реактивного артилерійського полку, що розташовувався в Луганській області поблизу Старобільська, було обстріляно з території Російської Федерації з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Як повідомив заступник командира полку по роботі з особовим складом Дмитро Горб, засипало бліндаж та ангар з технікою, де перебували наші бійці. Кількість загиблих коливається від 15 до 18 чоловік. Тривають роботи з розчистки бліндажа. Знайдено 6 обгорілих останків наших солдат, які потрібно ідентифікувати. Це повідомлення попереднє, надалі інформація уточнюватиметься. Нагадаємо, 27-й реактивний артполк був укомплектований бійцями Сумської та Полтавської областей. 5, 6 і 7 вересня розпорядженням голови Сумської облдержадміністрації оголошено днями жалоби за сумчанами, що загинули у зоні АТО. Усі розважальні, спортивні та концертні заходи в регіоні буде скасовано. Війна, що точиться нині на сході України – це не тільки перемоги і поразки наших вояків. Пошук винуватців, питання обміну полоненими – про це та інше від очевидців. Володимир Сайко днями повернувся із зони бойових дій. Туди пішов добровольцем. 7 червня потрапив під Маріуполь. Разом зі своїм батальйоном виходив з оточення у Старобешевському районі Донецької області. Ми пробирались хто як може, по полям, по лісам, бігали по болотам. У нас комбат, полковник Пасічнюк Сергій Васильович. В даний момент його обвиняют в дезертирстве. Это боевой командир. Это все в батальоне до единого. Вот. Все за этого, я бы сказал, легендарного человека. Он вывел остатки батальона. Сначала под Волноваху, потом в Гуляйполе, в Запорожской области. Приезжает прокуратура туда, тыловая наша. І возбудили проти нього уголовне діло. Пан Володимир стверджує, що саме завдяки командиру їм вдалося вибратися живими з оточення. Ребята, які залишились там, з 39-го батальйону, 40-го, 51-ї бригади, 92-ї бригади Донбаса, шахтерські батальйони, їх там чоловік 400 зібралось. Вот. Была возможность выйти, но полковник Макаренко запретил выходить и приказал окапываться против танков с автоматом. И договорились с нацистом Путлером, что он даст коридор. Пошли эти люди по коридору и их накрыли. Осталось живых меньше сотни. За словами учасника АТО, нині на Сході вирішується питання незалежності не тільки України, а й усієї Європи. Тому західним партнерам варто якнайшвидше допомогти нашій армії військовою технікою. Ті, хто винуват іменно в гибелі людей, маси людей, тих чому-то награждають, ну, в крайньому випадку, увольняють, хоча їх судити треба. А тих людей, які вивели із западні, и наших бойцов, молодых пацанов, тех почему-то возбуждают против них уголовные дела. Винуватцям у безглуздій загибелі людей не варто сподіватись, що війна усе спише. Бійці впевнені, рано чи пізно відповідати доведеться. Нині ж проблемами українських військових опікуються волонтери. Благодійний фонд «В'єднанні сила» займається доставкою гуманітарних вантажів та обміном полоненими. Напрямую зв'язаний з центром по помощи, по гуманитарной помощи военнопленным, а также их освобождению, который возглавляет генерал-полковник запаса
Рубан Владимир Владимирович. Мы помогли освободить с плена Беседина Сергея Николаевича, члена исполнительного комитета. Сергій Беседін нині знаходиться в одному з харківських шпиталів. Він зараз знаходиться під Харковом. Зараз стабільний у нього стан, нормальний. Вот. У нього реабілітація. Він мав два ранення. Одну в руку, наскільки у мене інформація, вторую – грудну клітку. Слабо слышить, але сподіваємося, що все в порядку. Скоро він буде вже в сумі. Деталі обміну і какие условия. На сегодняшний день это не разглашается. Кожна хвилина у неволі на вагу золота. Адже умови тримання наших вояків, говорить Володимир Шкробот, жахливі. Телефон нашого фонду 099-104-61-44. Це мой непосредственно телефон. Я скажу, где мы встретимся. Скажу, какие необходимы данные предоставить. Мы сразу эти данные передаем на центр Рубана. У нас есть с ним закрытая линия, где быстро очень это проходит. И постараемся все сделать для того, чтобы в случае, если там находится непосредственно из центра представители, чтобы включили в список военнопленных, которые подлежат освобождению. Якщо ви дізналися, що ваш рідний або знайомий опинився у полоні, треба, не гаючи часу, звертатись до фонду. Допомога від волонтерів, як не дивно, надходить швидше. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ. Обласний центр переповнений переселенцями зі Сходу. Про це під час брифінгу розповів очільник області Володимир Шульга. За його словами, районні центри та села готові надавати прихисток біженцям, але вони не бажають туди їхати. Губернатор розповідає, на сьогоднішній день місто Суми все важче утримувати переселенців зі Сходу України. Їх забагато. Тут ми повинні розуміти, що це вже робота більше психологів і соціальних служб, тому що якщо людина не хоче їхати в село, дуже складно її, а насильно ми цього не можемо зробити, і тому тут ми повинні провести, і ми проводимо певну роботу. Є дома, які є запалення в селах, в районних центрах. І, до речі, є села, от я приїхав з Недригайлівщини, село Маршали, і там вони раді прийняти будь-яких переселенців, особливо, якщо з дітьми, бо є проблема, наприклад, по наповненості шкіл, дитячих садків. Вони будуть їм тільки раді. Вони готові надати їм житло, в них є будинки, які не використовуються, але вони абсолютно в гарному стані. За словами Володимира Шульги, наразі в Сумській області лише офіційно перебуває близько 4 тисяч вимушених переселенців. З них більше тисячі – діти. Біженці, які вже збиралися повертатися у свої регіони, сьогодні відмовляються від цих намірів через загострення ситуації на Сході. Без холодної води внаслідок двох поривів по вулицях Заливній та Інтернаціоналістів було припинено водопостачання у частині 10 та 11 мікрорайонів Сум. Працівники міськводоканалу обіцяють ліквідувати аварію вже сьогодні. Пориви на Заливній 13 та Інтернаціоналістів 1 сталися у ніч на 4 вересня. Сьогодні на цих вулицях відсутнє холодне водопостачання. Також порожня у кранах на проспекті Лушпи та вулиці Черепіна. Наразі працівники водоканалу намагаються залатати труби. Найскладніша ситуація на Заливній. Аварія на лінії. Діаметром 400. Займаємося устраненням зараз пориву. Питаємося дати людям воду. Це не єдиний порив, просто вже труби сильно ржаві. Вже прийшли ці труби вже к негодності. Їх треба міняти. Якщо нічого не завадить, комунальники сподіваються дати воду вже сьогодні. У Сумах відкрили перший виробничий цех з виготовлення пакувальних засобів для дитячого харчування. Підприємство «Гуалапак Україна» – спільне україно-італійське. Продукцію постачатимуть України колишнього СНД. Нині над виготовленням пакувальних засобів для дитячого харчування працюють 50 сумчан. В перспективі робочих місць буде в 10 раз більше. Голова товариства Володимир Зайць впевнений, в Сумах буде ще один завод.
Зранку біля підприємства «Технологія» по вулиці Курській помітно людніше. Україно-італійська колористика і чимало різномовних гостей. 7 місяців зріло нове виробництво і нарешті момент істини. Вгору зіймаються прапори 2 країн – України і Італії. Голова товариства «Гуалапак Україна» Володимир Заєць одразу підкреслює – важливо, цех відкривається в особливий час для України. І дякує партнерам. І іменно зараз, в це время, хочеться жити звичайною життю. Ходить на работу, заниматься любимым делом, создавать новое производство и просто с надеждой и оптимизмом смотреть в будущее. Спасибо тебе, Микеле, за смелое решение принять нас в семью Гуала. Урочистий момент. Почесні гості перерізають брендову стрічку і офіційно оголошують про народження нового виробництва. Сучасне технологічне обладнання, європейські стандарти якості, пакувальні засоби для дитячого харчування будуть роз'їжджатися по багатьох країнах СНД. Ми робимо порядка 4 мільйонів пакетів в місяць зараз і збільшуємо до 6. Вот это как бы наша цель. Надзвичайний повноважний посол Італії в Україні Фабріціо Романо впевнений, українці та італійці обов'язково мають співпрацювати, щоб досягати мети разом. Хоча нині всім непросто. Это, конечно, отличный пример сотрудничества, это отличный пример инвестиций, зарубежных инвестиций, но есть другие. И я уверен, что будут, потому что есть все условия, ну, в перспективе, есть все условия, чтобы Италия и Украина работали больше и больше вместе. Для нас это очень интересная страна, для наших предпринимателей. В свою чергу генеральний директор «Гуалапак Груп» Мікеле Гуала говорить про віру в успіх. Принаймні, в сумських партнерах жодного сумніву. Мистер Заяц, господин Заяц, the main reason we are here. Также является основной причиной, почему я здесь. We believe in the capability of the people here to develop the project. Мы уверены в возможности тех людей, которые работают здесь в развитии данного проекта. Gives us the confidence that the next steps are going to be as well executed. И это также дает нам уверенность, что следующие все шаги, которые мы запланировали, также будут внедрены и найдут свою реализацию. Нині в новому виробничному цеху працюють 50 сумчан. На перспективу їх буде в рази більше. Досвід в тому вже чималий. Ми в Сумах вже построїли 2 заводи. Я уверен, ми построїмо 3-й завод. Я просто в цьому уверен сьогодні. Тому ця мечта стане реальністю. Ми тільки вітаємо відкриття цього цеху і бажаємо, щоб і загрузка була на 100% і була побудована фабрика, тому що якщо, наприклад, сьогодні працевлаштовано 50 робочих місць, то якщо буде побудована фабрика, зі слів шановного Володимира Володимировича, це буде 500 робочих місць. Звичайно, що влада може це тільки вітати. Обласна влада обіцяє всіляку підтримку і сприяння. Керівництво «Гуалапак Україна» каже, за нові виробничі потужності можна буде говорити вже в наступному році. Леся Мусяченко, Сергій Метенко, АТВ. В одному з магазинів універмагу «Київ» від короткого замикання електродротів спалахнула пожежа. На подію з'їхалися не тільки рятувальники, а й медійники. Однак працювати їм не дала місцева охорона. Наряд міліції, що прибув на місце, також не втрутився у ситуацію. Пожежа невелика, але градус піднявся через занадто активні дії невідомого чоловіка. Він став стіною перед телекамерами, не даючи знімати. Вы находитесь на частной территории, имеет отношение к своей территории. Поднимайтесь в администрацию, получайте разрешение на съемку и будете снимать на территории торгового центра. На прохання назватися і пояснити, на яких підставах журналістам забороняється виконувати свою роботу у громадському місці, чоловік не реагує. Я не буду представлятися. А чому ви будете представлятися? Я не буду представлятися. А чому ви руку сюди? Покиньте територію. Все. Телефонуємо на 102. Оперативний черговий пояснює, що в районі універмагу «Київ» працює група міліції. І дійсно, одразу з'являється прапорщик та молодший сержант. Нам можна присутити? Чому не? В громадському місці? Можна. А в чому це людина нам заборонено? Так. Ні. Не знаю цього.
А кто ты такой? В смысле? Кто ты? Что ты? Вы установили это? Да, я установил. Кто? На чем он должен отвечать, что это за личность? Мы выкликали вас, потому что эта людина подпадает под статью 171 Кримінального кодексу України. Наскільки я розумію, не ви мене викликали, а і не це людина викликала. Ми не 102. Ми Державна служба охорони. Тобто ви не міліція, так? Міліція. Ну а чим відрізняється міліція? Вас інші? У нас інший спектр роботи. Ми виконуємо охоронні функції. Якщо ви бачите, що є перешкоджання, які порушення, ви не маєте права втручатися. Оцінити поведінку правоохоронців, напевно, має керівництво міліції. До речі, наступний телефонний дзвінок журналістів на лінію 102 взагалі залишився без відповіді. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумщина стала першою областю в Україні, де представники влади та всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, підписали меморандум про співпрацю. Згідно документу, певна частина коштів з обласного бюджету піде на боротьбу з недугом. Останнім часом, говорять лікарі, вірус більшою мірою передається неін'єкційним і навіть нестатевим шляхом. У групі ризику – донори і немовлята, котрі народжуються від хворих матерів. Щоправда, шанс народити здорового малюка є. За умови антивірусної терапії. Ми маємо в середньому в рік беременних виявляємо від 15 до 33. Всі, хто отримує препарати, ті, хто проходить достатньо обслідування, народжують здорових дітей. І таким образом у нас із 353 родившихся на Україні діток від ВІЧ-інфіцированих мам, тільки отримали статус і мають інфіцірування 23 чоловіка. Носії вірусу, котрі приймають препарати, не лише відводять небезпеку від близьких. Терапія допомагає хворим стати повноцінними членами суспільства, працювати і нормально почуватися. Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, є стратегічним партнером держави у вирішенні проблем протидії поширенню ВІЛ-СНІДу. Більше 10 років мережа є виразником потреб людей даної категорії, найбільш організованим та впливовим представником громадянського суспільства, що захищає права ВІЛ-позитивних людей. На Сумщині понад 1000 ВІЛ-інфікованих. Майже 500 із них отримують антивірусну терапію. Наша організація за час своєї роботи привлекла в Україну більше полумільярда доларів на протидію ВІЛ-СПІДу, туберкульозу і в частності, всі програми глобального фонду проходили непосередньо з нашим участием. Меморандум про співпрацю допоможе не лише вчасно отримувати лікування тим, хто вже захворів, а й сприяти профілактиці соціально небезпечної хвороби. Ярослава Тюбка, Володимир Спасьонов, АТВ. Країна друзів. Таку назву має сумський клуб для людей з обмеженими фізичними можливостями, де вони збираються для спілкування, вирішення проблем чи святкування. На черговій зустрічі клубу сумчани обговорювали проблему на Сході, писали листи бійцям у зону АТО. У клубі понад 30 сумчан. Щоправда, не всі дорослі з діагнозом ДЦП мають змогу прийти на зустрічі за станом здоров'я. У нашій країні на законодавчому підґрунті не передбачена можливість реабілітації дорослих інвалідів, можливість перебувати в закладах для відпочинку. Тож доводиться самотужки організовувати собі роботу і дозвілля. І їм це вдається. Зустрічі клубу проходять, можливо, не так часто, як хотілося б, але принаймні регулярно. Для людей з особливими потребами та їхніх близьких це як ковток свіжого повітря. Це для нас як свято, коли ми збираємося на зустрічі, де проходять в бібліотеці мистецькі заходи, читацькі конференції. Приходять розказати нам про те, як треба себе загартовувати. Місце зустрічі – бібліотечна філія номер 17, що на вулиці Горького. Вже кілька років бібліотека співпрацює з інвалідами міста Суми. У 2010 році ми отримали грант програми «Бібліоміст» на створення інформаційно-ресурсного центру «Інвацентр.ком». І от на базі цього ресурсу, спілкуючись, молоді інваліди вирішили створити свій клуб.
Разом ходять у кіно й театри, на виставки й походи. У них спільні свята і дні народження. Цього літа відпочивали за містом, гуртом виїжджали на природу. Ми питаємося наших ребят немножко окультурить. Ходимо по театрам, ходимо по концертам. Організували ми поход на природу. Організували наші шашлики. Вот. Ну и наши ребята, в общем-то, довольно стали более активными. Цього разу нагода надважлива – день визволення міста від фашистів. Читають твори українських поетів, вшановують державні символи і обговорюють останні новини. І, звісно, пишуть листи бійцям у зону АТО. Закликаю всіх сумчан, користуючись нагодою, не бути байдужими, знаходити по місту листівки з телефонами волонтерів і хто чим може допомагати бійцям антитерористичної операції, які боронять нашу рідну землю. Родина Васильєвих представила виставку вишиваних рушників і картин. У подружжя спільне хобі. У нічну годину тихенько, аби не розбудити кохану, чоловік Валерій чаклує з голкою та ниткою. Або ж навпаки, на мистецькій варті дружина. Вот так сел, свет хороший был, особенно летом, и вышиваешь утречком, сел часов 7. Заинтересовала, и так скажем, рубашки вышиванки, но тяжело вышивать. Наталія Москаленко готова поділитися своїми почуттями у віршованих рядках. Їх присвячує усім, до кого серце звертається з теплом. А це говорить увесь український народ. Любов. Что это за слово? О ней я рассказать готова. Когда тебе вдруг скажет кто-то, или ты влюбишься в кого-то, не забывай об этом слове никогда. С тобой оно пусть будет навсегда. Коли ж відбудеться наступна зустріч, невідомо. Люди з обмеженими можливостями потребують волонтерів, котрі взялись би влаштувати їм дозвілля. Допоки ж такі клуби – єдина можливість працювати, дружити і, можливо, створювати сім'ї для людей, котрі мають право на повноцінне життя. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп та прогноз погоди. Не пропустіть. Побачимось.